Продовжується гандбольна ліга Сумщини. Колективи зіграли третій та четвертий тури. Серед учасників є київські легіонери. Тури відбуваються на вихідних. П'ятий та шостий планують на 26-27 листопада. Нагадаю, лідирує ГК «Союз», другими з двома іграми в запасі йдуть «Сумдуу». Поки інших турнірів Федерація гандболу області не планує. Найближчий відбудеться у лютому 2017 року. Це буде Кубок пам'яті Володимиру Галеніну. Також гандбольний клуб «Сумдуу» вдома прийматиме спортсменів Запоріжжя «Дісуша-3», «Мотор-2» у рамках чемпіонату України вищої ліги. Перший раз зустрінуться у п'ятницю 18 листопада о 17 годині. Друга гра розпочнеться о 9:45 у суботу. Гратимуть на паркеті легкоатлетичного манежу. К этому туру готовились серьезно. Почему? Потому что первый тур проиграли, ну, проиграли по определенным причинам. В этом туре надо больше использовать свои лучшие качества и двигаться вперед. Соответственно, в будущем при достойной подготовке можно рассчитывать на то, чтобы повышаться в классе.